We have five new members to the coaching staff. В нашому тренерському штабі 5 новачків. Їх не було з нами минулого року. Але ті, хто приєдналися до нас, відмінні фахівці. Для них це можливість побачити те, як ми працювали торік. Вчора ми були на тренуванні у юніорів, сьогодні молодіжка. Для цих хлопців можливість адаптуватися, а ми ж повернемося до готелю і будемо спілкуватися. Словом, тренування було корисним для усіх. Цій команді я бажаю виграти якомога більше матчів на чемпіонаті. У них хороший колектив. Нам треба буде зібратися у готелі, поговорити всім разом, поділитися думками, що хто помітив, і потім стежити за цими хлопцями. І, можливо, дехто із них згодом приєднається до національної команди. Зараз я почуваюся як ветеран. Минулого року я тут вже провів 2 місяці, тепер новим асистентам я розповідаю про тутешню специфіку. Зараз я із нетерпінням чекаю на початок роботи з національною командою. Я щасливий повернутися сюди.